Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі, в моєму новому влозі. У мене все, як завжди, всього потрішки, трішки про парфюми, трішки про покупки. Зараз в Польщі великі знижки в магазинах, я дещо собі прикупила. Дещо про кулінарію. Останнім часом мені дуже надоїло, просто настачертіло готувати всі свої страви, старі всі свої блюда. Хочеться чогось нового, і я зараз частенько зависаю на кулінарному Ютубі. Вишукую там цікаві для себе рецепти, готую і намагаюся тим поділитися самим цікавим із вами. Отже, дуже хочу вже поприбирати той свій новорічний і різдвяний декор, скласти ялинку, зібрати. Цього року свята в нас були вже по новому стилю, все так зсунулося, і поляки вже давно відгуляли і забули про ті свята, і викинули свої ялинки. Але ж ми в Україні звикли, щоб ялинка стояла довго, цілий січень у нас ще свята, і я ніби як між небом і землею не можу ніяк зрозуміти, що зі мною робиться. З одного боку, я розумію, що її пора прибирати вже, бо вже друга половина січня на дворі, а з другого боку, я розумію, що я ще не натішилась і не набавилась, і мені того замало було цього року, бо в Україні, я ж кажу, в нас довго стояла ялинка, цілий січень, і навіть в перших числах лютого, пам'ятаю, ми збирали ялинку, вона нам зовсім не заважала, нам це подобалось. Знаю таких людей, в яких ялинка стояла дуже часто до практично 8 березня. Нічого страшного в тому не бачу. В кожного свої смаки і свої причуди. До речі, пишіть в коментарях, як любите ви, щоб довго стояла ялинка, чи одразу після свят збираєте, і чи рано ви її наряжаєте. Ми наряжали завжди в кінці грудня, ну і цілий січень вона нас стояла. Дівчата, дуже хочу поділитися з вами своїм досвідом. Можливо, вам тут буде корисно. В Польщі я тут вперше зробила замовлення на сайті Temu. Це такий аналог AliExpress. Все подібне, дуже багато товарів різноманітних, величезний асортимент, дешеві ціни. Лише офіс у них знаходиться, по-моєму, або в Ірландії, або десь в Скандинавії. Я точно не пам'ятаю. І до мене замовлення прийшло приблизно за 10 днів. Я вперше замовляла, трохи переживала, бо так само, як в AliExpress, треба заплатити наперед, але все виявилося дуже просто і надалі буду замовляти на тому сайті, бо мені сподобалося. Що ж я замовила? Я замовила все, що потрібно нам, парфлюбителям. Це всякі такі засоби, гаджети для того, щоб робити відливанти. По-перше, я замовила ось такі флакончики на 2 мл, такі фіолочки зі спреєм пластикові. Там вони були представлені в складі набора. Отут, по-моєму, ще дещо в тому наборі є, але, можливо, я вже дещо звідси повитягала. Тобто якась певна кількість тих фіолочок. Також там є личка, є піпеточка, є клізмочка. І ще там, по-моєму, шприцик був. Так ось, почнемо зі шприциків спеціальних. Це ось такі шприци, на яких є ось такий набалдашничок. Бачите, і завдяки тому шприцу можна накачувати з флакона, скільки вам потрібно мілілітрів, і це буде все дуже точно. Тобто на флакон ви вдягаєте ось так на пульверизатор, тобто знімаєте кришечку пульверизатора, вдягаєте на той піпсік цей шприц і просто натягуєте, скільки вам потрібно аромата. Дуже-дуже зручно, я вже пробувала. До речі, я їх вже помила і абсолютно ніякого запаху в них немає, тобто можна використовувати їх повторно. І ось така дуже класна штучка, такий гаджет пластиковий. Просто знімаєте рідний пульверизатор з флакона і вдягаєте цей пульверизатор з таким хвостиком. І завдяки йому можна набризкати акуратно в малесеньку ємкість, 1-2 мл, нічого не порозприскувати, не порозливати. Бо деколи буває, набираєш в малесенький флакончик, більше розлила, ніж налила. Вся в парфюмі, все кругом в парфюмі, ну і в принципі це не дуже приємно. А тут люди придумали таку класну штуку і дякую їм за це. Ну і ще отака класна малесенька личка, воронка, вона також пригодиться і я також нею користувалася дуже зручно. Також я замовила ось такі фіолки без спрея, також мені вони пригодяться, ну і ще додатковий наборчик таких шприців. Дуже зручно, буду замовляти на цьому сайті ще, бо там просто неймовірний асортимент, все хочеться, все потрібно.
Ну що ж, друзі, давайте з вами приготуємо смачнющі брауні без борошна, цукру і крохмалю. 4 яблука, 4 яйця, 4 столових ложки какао, 1 столова ложка любого масла або олії, 1 чайна ложка розпилювача, куриця за бажанням і чорний шоколад за бажанням. Я почистила яблука, порізала і перемолола їх у блендері. Весь процес перед вами, в принципі, робити дуже легко і швидко, і я вам реально рекомендую, бо мені дуже сподобався цей рецепт, і я одразу записала його в найулюбленіші рецепти. Вибиваю 4 яйця в яблука. Перебиваю блендером. Додаю какао, додаю розпушувач, додаю курицю, але малувато куриці. Якщо хочете, щоб курицю було чути, давайте її трохи більше, бо какао перебило курицю. Ну і столова ложка в мене є вершкове топлене масло. Перебила гарненько все блендером. Навіть ця маса смачна на смак, тобто я її, звичайно ж, на зубок попробувала. Покомкала папір, устелила тим папером форму і вилила в форму. Порізала чорний гіркий шоколад, поробила його на шматочки. Ну і посипала зверху, для того, щоб посилити цей гіркуватий смак какао. До речі, я не сказала, яблука мають бути на цей рецепт не квасні, а солодкі. І якщо вони не такі солодкі, як вам потрібно, додайте якийсь підсолоджувач. Я, наприклад, додаю стевію. Ставлю в духовку 180 градусів на 40 хвилин. Він дуже гарно піднімається, потім осідає, звичайно, як остигає, але я не могла навіть дочекатися, поки він гарно остигне, бо я вже хотіла його пробувати, бо аромат просто обалденний. Ріжеться дуже легко, дуже він м'ягесенький і таке враження, що тісто таке як суфле. Я, чесно кажучи, дуже здивована, бо такого я ніколи ще не пекла, і таке поєднання компонентів дало таку смакоту, воно смачне і корисне. Таке пористе, легесеньке. З'їсти його можна, звичайно, дуже багато. Особливо, якщо ви любите шоколад. Я обожнюю шоколад. Я дуже люблю шоколадні десерти, так що це моє. Його не соромно приготувати на якусь вечірку, або якщо до вас прийдуть гості, бо досить смачно, незвично, дорого. Так, знаєте, як дорогий десерт з дорогого ресторану. Ну і швидко, що немаловажно. Висновок, вийшло дуже смачно, ідеальний десерт для тих, хто піклується про своє здоров'я. До речі, я нещодавно так сіла і подумала, задумалася над тим, як пройшов в мене минулий 2023 рік. І дуже мені захотілося навіть в зошиті це записати, свої підсумки, такий звіт своєрідний про свої надбання, про свій досвід, про свої досягнення, про те, чим я займалася, що в мене вдавалося, що не вдавалося. І захотілося запланувати щось на 2024 рік і в кінці року подивитися, що мені вдалося зробити з цього списка. Що ж, минулого року я пропрацювала майже 4 місяці в перукарському салоні, обслуговувала в основному поляків, і не можу сказати, що це був дуже приємний досвід, але негативний досвід – це теж досвід. Я багато науки собі взяла з того часу, з того періоду. Поки що мене не тягне працювати в салон, хоча можна шукати роботу, можна йти на роботу, але чомусь я не відчуваю в собі ніяких, не те, щоб фізичних сил, а емоційних і моральних. Це тоді мені було дуже важко. Я не могла ніяк зростися, зрозуміти і
прийняти той менталітет, бо в цих людей, в поляків, інший свій менталітет, хоча ми і сусіди, і ніби живемо дуже близько один коло одного, але тим не менше, це для мене цілком інші все ж таки люди. Але тим не менше, я собі намотала на вус, я собі зробила висновки, буде видно, можливо, відпочину, можливо, захочеться мені, буду шукати для себе знов роботу. Я розумію, що мені тут треба соціалізуватися, виходити більше в люди, і я навіть думала піти на якусь таку просту роботу, щоб просто попрацювати фізично, можливо, якась підробітка, але спілкуватися більше з поляками, намагатися більше вивчити польську мову. Але поки що щось не дуже сильно я рвуся і не дуже сильно мене туди тягне. Що я собі запланувала на цей рік, ну, трошки забігаючи наперед, це дійсно вчити польську мову, бо це точно необхідно. Що минулого року ще було, це те, що я поставила собі таку простеньку брекет-систему на зуби свої, хоча я й не можу сказати, що я сильно задоволена, але все ж таки якийсь результат є, можливо, не той, що я хотіла, бо я не хотіла ідеально рівних зубів в роті, і я не збиралася робити собі ідеальний прикус, бо не хочу того просто. Але результат виявився зовсім не таким, як я планувала, і я себе деколи в дзеркалі просто не впізнаю. Тобто лікар мій хотів як краще, але вийшло не те, що я хочу бачити в дзеркалі. А можливо, збоку це так не виглядає, але я так відчуваю. Що ще в мене відбулося в минулому році, і коли я робила парфюмерні підсумки за минулий рік, я просто була в шоці, якщо чесно. Це те, що я накупила дофіга ароматів, і якось воно так поступово прибувало в мою колекцію, що я навіть того не помітила. А коли порахувала, то я подумала, що я зовсім з розуму зійшла. І що я збираюся робити цього року? Це те, що я не планую купляти багато ароматів, я, скоріше за все, планую їх не те, що не купляти, а більше продавати, чистити свою колекцію, залишати в своїй колекції ті аромати, які я люблю найбільше, які найбільше мені подобаються і найбільше мене тішать. Ось такий план у мене на наступний рік. Також я хочу знайомитися з нішевими парфюмами, бо соромно зізнатися, навіть такі нашумілі якісь нішеві бренди, про які говорять дуже багато блогерів, я не знаю. Я хочу почати, бодай, з BDK парфюм, бодай, з Liquid Imaginaire. Я хочу амуажі спробувати. Ну, от таке, знаєте, що у всіх на слуху, я взагалі того практично нічого не знаю. Ну, і далі-далі буду заглиблюватися в те помаленьку. А яким чином буду купляти собі відливанти і, скоріше за все, буду замовляти їх в Україні. До речі, цього року в мене великий план – завести котика. І це стало можливим, бо власники цієї квартири, господарі, погодилися з цим, незважаючи на те, що в умові оренди написано «без тварин». Але ми тут живемо вже більше року, у нас дуже гарні стосунки, вони побачили, що ми нормальні, адекватні люди і дозволили, лише просили, щоб в хаті просто не було чути котом. А що для цього потрібно робити? Це просто навчити котика ходити на лоток і просто вчасно прибирати той лоток, і ніколи в хаті нічим смердіти не буде. Це вже перевірено за стільки років. В нас в Україні була Люся, і ніколи не смерділо у нас в хаті, бо завжди вчасно все прибиралося. Так що я дуже рада, і зараз ми на OLX підбираємо собі котика. Я не хочу якогось породистого, голубих кровей, з родословною. Мене це взагалі не цікавить. Просто хочемо взяти котика або з притулку, або просто з рук. Бо в людей розмножуються котики, кудись їх треба дівати, і вони роздають на OLX добрі руки. Хочу взяти просто малесенького котика, десь приблизно 2 місяці. Такі попадаються рідко для того, щоб його легше було навчити, бо переучувати кота – це вже досить незручно і складно. Ну і ще один пункт плана обов'язковий – це піти в поліцейську школу. Поліцейські школи в Польщі – це такі своєрідні училища, так, ПТУ своєрідні, в яких можуть вчитися не тільки діти, але й всі люди всіх вікових категорій, хоч до самої старості, отримувати нові професії. І це дуже класно, є платні школи, є безкоштовні школи, і в процесі вивчення нової професії –
ти вчиш ще польську мову, і в кінці тобі видають сертифікат знання польської мови. Мені колись це може пригодитися, може не пригодитися, і я вирішила в цьому році зробити цю корисну справу. Ну і мені це, звичайно, дуже допоможе все ж таки трішки соціалізуватися, увійти в соціум, бо я вже зможу нормально спілкуватися польською мовою в Польщі. Ну що ж, друзі, мій новий аромат від Maison Alhambra The Artist номер 1. Цей парфюм я купила на сайті Malva, український парфюмерний сайт. І на той момент я там знайшла найліпшу ціну на цей аромат. І там була ще знижка на доставку, і там ще мені положили класний подарунок до замовлення. Я, в принципі, його не чекала, дуже приємно, дякую. Цей аромат я побачила в огляді у Іри Ласауці, вона робила огляд арабських ароматів у відлевантах, робила для себе висновки, чи варто їх купити для себе чи ні. І цей аромат, я пам'ятаю, вона хвалила і казала, що він дійсно схожий на аромат від Фредеріка Маля «Портрет леді». І бачите, флакон, в принципі, нагадує трошки флакони Маля, лише тут дуже сильно грубе скло. Ну так ось, я, в принципі, не ганялася за копіями на Фредеріка Маля. Мене це не цікавить, якщо чесно. Просто мені подобається напрямок звучання ароматів в тому напрямку. Тобто мені подобається Тіціана Теренці «Порпора», яку порівнюють з Фредеріком Малем «Портре оф зе леді». Мені подобається аромат, який похожий на «Порпору», який з'явився в моїй колекції. Це «Ремінесанс Пачулі ен Роуз». Да, мені таке звучання подобається. Тому я подумала, що за таку ціну, чому б мені не купити подібний також аромат. І, можливо, він буде пахнути дещо інакше, можливо, він мене чимось здивує. І так воно і сталося, хоча напрямок і схожий, але аромат пахне дещо інакше. Коли я його нанесла на блотер, нанесла на себе, я взагалі-то його ще також не носила, я його поносила тільки на зап'ястку і рознюхала його з блотера. Мені дуже сподобалось, як він починає своє життя і на блотері, і на шкірі. Я тут відчула хвойні ноти, деревину, але саме хвойну. Хвої тут немає, такої заявленої хвої в піраміді, тобто в початкових нотах гвоздика, кориця, малина, троянда, чорна смородина, в нотах серця ладан, пачулі, сандал і в кінцевих нотах амбра, бензоїн і мускус. Для мене це поєднання гвоздики, скоріше, такої пряної, гостренької, з пачулі, такими лісними, трохи деревними пачулі, дає таке звучання, ніби як свіжохвойне. Потім я починаю відчувати якусь бальзамічність. Це також може бути пачулі, але відчувається якийсь красивий димок. Оце ладан. Він тут відчувається дуже гарний. Такі як малина, якісь ягідні, фруктові ноти я не особливо чую. Я чую тут таку відверту, дуже красиву, пишну троянду. Можливо, червону, можливо, таку бордову бархатну троянду. Аромат звучить трошки ніби готично, знаєте, містично, чаруюче. І через те, можливо, я зараз його не ношу, бо якось в мене зараз трішки не такий настрій. Він чудово підійде на вечір, як на мій погляд.
Я така довольна покупкою, він не однаковий, він постійно змінюється, він розкривається. Тобто є перші ноти, є база аромата, є цікава серцевина. Не знаю, як пахне Фредерік Маль, але тут той аромат подарував мені дуже багато приємних емоцій і вражень. Буду його із задоволенням носити і, звичайно ж, надалі буду ділитися з вами тими емоціями. Ну і забула про подарунок від сайта Мальва за покупку. Це аромат Баракат Руж 540. Ну, ви розумієте, на що це закос, на Бакару Руж. І тут дуже цікавий формат. Такий масляний парфюм з роліковим аплікатором. Симпатичний флакончик. Я зустрічалася з подібними флакончиками тільки в ароматах Аль-Рехаб. І що можу вам сказати? Коли я одразу його відкрила, понюхала, нанесла на себе, ну, аромат дуже похожий, дуже схожий. В ньому немає якихось неприємних моментів, неприємного розкриття, якихось дешевих синтетичних нот. Він дуже м'яко, красиво, ніжно-солодко і не дико йодисто пахне. Але він не дуже шлейфить і не дуже довго тримається на шкірі. Я буду носити, бо мені подобається бакара, мені подобаються всі аромати типу закоси на бакару, хоча бакари в мене і немає, але деякі аналоги бакари є в моїй колекції, я їх задоволенням ношу, вони подобаються моєму чоловіку. Цей аромат я також буду носити і з одного боку хочеться більшого шлейфа і більшої такої проекції аромату, а з другого боку деколи навіть на ніч, трішки на зап'ястки. І він якийсь такий дуже милий, дуже приємний, якийсь лагідний такий варіант, лайт-варіант бакари, як на мій погляд. Дуже дякую за класний подарунок, мені дуже-дуже приємно. Друзі, покажу вам свої невеличкі покупки. У нас тут зараз досить суттєві розпродажі по всіх практично магазинах, великі знижки. І я дійсно вірю, що це знижки, бо перед тим я бачила ці речі по ціні в два рази дорожче. І на цінниках воно якраз там і написано, бо я цінники перевіряла. А деякі купила по простих, звичайних стаціонарних цінах. Я була в магазині Parfua, мій улюблений магазин з сумками, з біжутерією. Там і одяг є, і взуття є. Ну, такий стильний магазинчик, доступні цілком ціни. І була я в Хаосі, наприклад, ось цей світшотик з кроликами або зайчиками. Я бачила ще до Різдва, до свят. Там він мені сподобався, я його відмітила, але 80 злотих якось мені, знаєте, не хотілося за нього платити. І так я зайшла після свята і виявилося, що він вже по 40 злотих. Він трошки з начосиком такий, досить тепленький. Я думала, що він тоненький, супер, я рада, зараз його буду носити. Що ще в Хаосі я купила? Ага, я купила ось цей ремінець. Люблю такі ремінці. Можливо, він виглядає дуже брутально, але мені подобається те, що в ньому багато є отворів, і мені не треба додаткові дирки пробивати, а для мене це завжди велика проблема. В мене такі були колись ремні секунда, і де вони всі поділися, я не знаю. У мене було їх декілька кольорів, декілька відтінків. Десь я їх всі розгубила. Для мене це дуже зручний ремінь. Так, магазин Primark. Ось цей такий кардіган, така бабушкіна радість. Знаєте, так мені сказав мій син, сказав, що він виглядає трохи старомодно. Той кавтюхан з такої нитки рябенької. Дуже мені подобається поєднання, сіль-перець називається. Подобається мені, що тут всі шви, бачите, ніби як назовні всі построчені. Я колись так само в'язала дочці сведер і так само зшивала. Мені подобався дуже цей ефект. Такі типу костяні гудзики. Ну так, він має якийсь такий ретро-шарм, але мені дуже сподобалося. Розмір S-ка, але він такий большиміріт, тобто оверсайз, і буде супер класно весною до джинсиків, до якихось гольфів, можливо, ну і зараз, в принципі, можна носити. Так що я дуже задоволена. Плюс те, що знижка була дуже суттєва. Він був, по-моєму, 80 злотих, це 20 євро приблизно. І тепер він був по 43 злотих. Там дуже було багато різних світерів, кофт, і все було по 43 злотих.
ще в праймерку я купила ось цей шарф. Захотілося мені таких спокійних бежево-коричневих, нейтральних, класичних кольорів. І шарфік був по стандартній ціні 30 злотих. Там взагалі класні ціни, звісно, в тому магазині. Мас-маркет такий дешевий, але тим не менше досить непогані там є речі. І він такий м'ягесенький, він такий приємний до шкіри, до тіла, він зовсім не колиться. Якраз от я такий шарфік шукала. Ну і там купила я дві пари рукавичок. Ціна була 6 злотих, по-моєму, за дві пари. І мені якраз такі кольори потрібні. У мене є така шапочка, ну і коричневі до цього мені підійдуть шарфіка. Ну і підійдуть ці рукавички мені до цієї сумки, яку я купила в магазині Parfois. Я шукала якраз таку коричневу сумочку, дуже мені хотілося сумку кольору кави з молоком. І це дійсно такий колір. Я не знаю, чи мені вдасться вам його зараз передати. Це не какао з молоком, а саме кава з молоком. Дуже красивий колір. Перше я побачила, що є така тканева чорна ручка, і я розстроїлася, думала, можливо, я її відчіплю, але потім виявилося, що вона мені дуже навіть пасує до моєї ще іншої покупки. Зараз я вам її покажу. Виглядає сумка, ніби вона така пухкенька, пиріжечок такий пухкенький, з логотипиком таким гарним. Parfois з цього боку просто замочок, але всередині вона така невеличка, тут такий великий магніт. І всередині вона така просто малюсінька сумочка. Ну, нічого, в принципі, я аж так багато в таких сумках нічого не ношу. Телефон, гроші, карточки якісь, а все решта для того є шопери, в принципі, щоб ходити по магазинах. Дуже довольна, тут є дві ручки, одна така от невеличка, коротенька. Зараз покажу. Ось така коротенька. І одна така довга, чорна. Можна на плече, можна просто в руку. Ну, я дуже довольна. Пасує мені до шарфіка, до рукавичок. Пасує мені до моєї нової джинсовки, джинсової куртки на міху, яку я зараз ношу. Дуже задоволена. Так, купила я ще в праймерку по 30 злотих. Ціна дуже недорога. Такі штанятка спортивні. Дуже люблю світлі спортивні штани. І білі, і ніжно-сірі, такі світло-сірі. Ну, подобається, вже не раз таке купляла, просто мої вже цілком зносилися. Вони також з начосиком, також теплесенькі, грубесенькі, і їх можна цілком класно комбінувати з цією ковтинкою з кроликами. Дуже люблю такий дитячий стиль, бебі-стайл, незважаючи на цифру в моєму паспорті. Ну і покажу вам черевики, які я собі купила. Була знижка, по-моєму, 20 або 30% в магазині CCC. Взуттєвий магазин з взуттям і сумками. І я хотіла щось типу таких козачків, але таких акуратних. На кожен день такі ботіночки. Це осінній варіант. Вони мають всередині, що вони мають. Ага, просто типу така ніби як войлочна підстежка, так? Тобто вони не на холодну зиму. Зараз от потепліє трошки, я буду в них вже ходити. Дуже зручні, взяла собі 38 розмір, трішечки на пів розміра більше, ніж моя нога. Але я собі можу тепліший носочок вдіти, і сподобались вони мені на нозі. Я до сих пір так і не зрозуміла, що це шкіра або не шкіра. Скоріше за все, що це екошкіра, але дуже дивно мені пахне шкірою. Поняття немає. Ну, я думаю, що шкіра так коштувати не може, бо я недорого аж так за них заплатила, але дуже ними задоволена. Давно щось таке шукала. Взагалі-то я шукала собі казачки, але такі бежеві, можливо, молочні, або навіть рижого якогось такого кольору, але всі рижі переважно замшеві. Замшеві на краківську погоду бажано не брати, бо вони недовго у вас проживуть. Треба брати таке взуття, щоб можна було його мити і зручно було в них ходити. Задоволена цими черевичками, і хороша ціна, і непогана якість. Я думаю, буду зараз таскати їх в
великим задоволенням. Ну і ще одна сумка, яку я купила також по розпродажах в магазині Parfua. Там, ну, практично було 40-50% на всі сумки. Зараз не дуже добре передає колір, прям такий зелений-зелений. Насправді він такий стримано-болотний колір, такий стриманий хакі. Обожнюю такий колір, люблю такі трошки брутальні елементи, типа закльопок, типа замків, але не золотих. От золоті замки для мене це просто торба. Я люблю ось таке все стримане і трошки брутальне. Такі, як вони називаються, бігунки з шматочками і з полосочками типа шкіри. До речі, сумка виглядає ніби невеличка, але в ній, отак вона розкривається, також два магніта, в ній є два відділення, в ній є відділення для грошей, для мілочі, для карточок, для кошелька, можливо, для телефона немає, але ось ця штука, бачите, цей клапан, який закриває сумку ніби, він розкривається і всередину також можна там купу всього ще наложити. Тут така є довга ручка. Довга ручка мені потрібна, я всі сумки переважно ношу на плечі. І є ось такий брутальний ланцюжок. Зараз покажу, де сховався він щось. Ось цей ланцюжок. Можна часом з ним, часом без нього. Тут так само у нас логотип магазину Parfua. І всередині там, до речі, також. Вони не пошкодували цю штучку. Так само зробити, бачите, логотипчик. Ну, акуратно, дуже гарно зроблена сумочка. Мені подобається якість, і я там, впевнена, буду ще сумки купляти. Акуратно пошито. Мені сподобалося. Можна носити як на цей бік сумку, так фактично і на цей бік. Тут у нас логотипчик Parfua також присутній. Ну, я дуже задоволена. Звичайно, це не шкіра, але я не ганяюся саме за шкіряними виробами. Мені подобається імітація, цілком мені таке підходить. Ну і купила я ще собі по розпродажах дещо з біжутерії, такої досить дешевої. Зараз трошки ближче вам це покажу. Ну і біжутерія, дівчата. Зайшла я в магазин Lovisa. Ніколи туди не заходила, завжди проходила повз, не звертала увагу. Ніколи мені нічого там не було треба, але то був той самий день, коли, знаєте, час розкидати каміння. Якщо ви знаєте, про що я говорю, деколи буває 100-500 раз ходиш повз якогось магазина або якихось магазинів, і тобі там нічого не треба, а деколи заходиш в торговий центр, і тобі потрібно зайти в кожен магазин, і в кожному магазині тобі щось подобається. Оце був той самий день, такий продуктивний день, день релаксу, коли я купила той весь одяг, що я вам показала. І вирішила, знаєте, запечатати, поставити грубу, жирну крапку на тому дні і купити собі якісь ще цацки. Там була акція за покупку 4 кульчиків, ти мав заплатити 30 злотих, величезний вибір. Я не знаю, як носиться та біжутерія, чи взагалі тримається то покриття, але я в той день про це не думала. Купила собі ось такі кільця, дуже простенькі, нічого особливого, але я давно таки хотіла. Типу під рожеве золото, прості, бачите, такі просто пусети. Поміряла, мені вони пасують, мені взагалі пасують різні колечки, задоволена. Будемо бачити, головне, щоб носилися нормально. Ось такі малесенькі колечки, чорні, так само пусети. Так само знаю, до чого буду їх носити. Мені були потрібні якісь такі чорні саме невеличкі кульчики, і там я їх знайшла. Також такі милі пусетики. Дуже симпатичні, тут уже більш таке жовтувате, типа золото. Їх можна на основні дирочки, також можна на додаткові дирочки на вусі. Виглядає досить гарно і так елегантно, мінімалістично, як на мій погляд. Ну і останні, це ось такі колечки з такими рухливими частинками, динамічними. Такі камінчики зелено-бірюзові, і це також під таке жовте золото. Я поміряла, мені дуже вони сподобалися, дуже гарно
На вусі вони дивляться, і зелений колір, під колір очей, і я вибрала саме їх. Можу сказати, що саме перше я побачила саме ці кульчики, і тоді я почала вже обирати всі решта три, щоб скористатися тою акцією. Ну і магазин Parfois. Давно я дивилася на цю прикрасу, і там була знижка така суттєва, і я все ж таки купила собі це. Як це правильно сказати? Не ожерелье, а ну, таку прикрасу, намисто. Таке біленьке, типу тут ракушки, таке, мені здається, ракушняк порублений в такому африканському стилі. Дуже погане сьогодні світло. Я просто тупо закриваю телефоном все те, що я вам знімаю. Ну, вже так буде сьогодні. Тут вже більш таке жовтувате, типу золото. Сподіваюся, що воно також поноситься. Я його брала собі на літо. Думаю, що буде дуже гарно дивитися до багатьох моїх сорочок, різних ковтинок. Я от прям бачу його на літо. Як коли трошки підзагориш, я взагалі-то не дуже гарно загоряю, але все ж таки, тим не менше, ну, дуже сподобалась мені ця прикраса. Тим більше я її бачила раніше, побачила приємну ціну і не втрималась. Ну і цвях сьогоднішньої програми – це моя нова блузка від бренду Medicine, яку я все ж таки собі купила. Нещодавно робила шопінг-влог і показувала, що я ходила в цей магазин. Вперше туди заходила перед Різдвом, дуже багато мені чого там сподобалося. І саме ось ці барвисті, яскраві, сочисті принти. І коли я цю блузку показала в своєму шопінг-влогу, то одна з моїх глядачок написала, що це робота нашої української художниці з Харкова Вікторії Близнюченко. І, знаєте, якась така гордість пробрала, наскільки у нас талановиті все ж таки люди. Ця блузка просто не виходила мені з голови. Так, там багато чого було гарного, дуже красиві, цікаві принти і в чоловічому, і в жіночому відділі. Але от саме вона мені дуже сильно сподобалась. На манекені це виглядало дуже гарно, сочно, яскраво, дуже далеко було видно. Я люблю такі яскраві речі. Я, звичайно, трішки опасаюся, чи не з'їсть вона мене та блузка, тобто чи буду я виглядати гармонійно з нею, бо я вже її міряла і в принципі мені подобається, але знаєте, трошки ніби така опаска, чи це повністю моє, але можу вам сказати те, що це робота нашої української художниці, на мене настільки повпливало, що я не могла її не купити, цю блузку. Звичайно, я думала, можливо, буде якась трішечки скидка, але ні, скидки на цю колекцію немає, я думаю, можливо, навіть і не буде, і я її не хотіла чекати, бо я побоялася, що не може не бути цієї блузки, бо коли я її хотіла купити, вдруге зайшла в цей магазин, виявилось, що вона вже не висіла ні на вішаках, ні на тому манекені, тобто блузочки всі розпродали. Я примчала додому, замовила її онлайн з доставкою на магазин. І коли прийшла забирати цю блузку в магазин, я побачила, що блузки знов з'явилися. Ну, тобто я думаю, що достатньо там ще їх є, але все ж таки є небезпека, що я могла би залишитися без неї. Я її поміряла до джинсів, от чомусь мені таке поєднання з голубими джинсами дуже подобається, хоча підходящих джинсів в мене до неї ще немає, мені треба вже оновити свої джинси, але я вже ніби як придумала, як і до чого я буду її носити. Мені вона дуже подобається. Тут тканина у нас 100% віскоза. Такі шикарні кольори, що просто очей не відірвати.